Всім привіт! Сьогодні у мене трошки специфічне відео не по темі нумізматики та боністики. Маленька передісторія. В Херсоні у нас був роздрібний магазин, і колись ми купили собі банківський термінал, сучасний на Android з сенсорним екраном, Verifone X990. Не захотіли брати його в оренду, вирішили, що так буде вигідніше. Оренда в той час коштувала 550 гривень в місяць, а покупка обійшлась 9900 гривень. Тобто за півтора роки він би себе окупив. Близько року їм прокористувались, потім почалось повномасштабне вторгнення, і ми були вимушені виїхати до Одеси. І ось близько двох років термінал лежав без діла. Десь два місяці тому я вирішив його включити і побачив на ньому помилку – Data Temper. Перезавантаження, виймання батареї, зарядка не допомагають. Пошуки в інтернеті по цій моделі не допомогли, рішення цієї проблеми я не знайшов. Не на сайті розробника, не в Ютубі. Навіть розробнику писав листа, відповіли звертайтесь до обслуговуючої компанії. Наступним етапом було звернення до компанії, де ми купували термінал. Там сказали відсилайте, подивимось. Можливо, ремонт буде платний, так як гарантійний срок вже пройшов. Я відправив його і приблизно через тиждень мені його прислали назад. Нічого крім доставки я не сплачував. Я його включив, він наче працював, так як магазин в нас на цей час не працює, то я його виключив, і він стояв в мене на столі два дні. Потім я його ще раз включив, і там знову була та сама помилка. Знову подзвонив в обслуговуючу компанію, сказали надсилайте ще раз, будемо дивитись. Відправив і чекав. Ні через тиждень, ні через два термінал не повернули. Почав розпитувати, що там. Казали спочатку дивляться, потім перестали відповідати на пошту. Я почав дзвонити. Вони довго не могли знайти мій термінал і сказати, що з ним. Але врешті-решт сказали, що він згорів і відновленню не підлягає. Я був в шоці, сказав відсилайте назад. В мене була думка, що вони взагалі його загубили і прийшлють мені якийсь інший неробочий. Але прийшов мій термінал, але з тою ж самою помилкою. Далі знову продовжив пошуки в інтернеті, нічого так і не знайшовши, вирішив його розібрати. В мене виникла думка, може там батарейка сіла внутрішня, як на материнських платах комп'ютерів, може знаєте, буває така проблема. Коли розібрав, побачив ось ці кнопочки, які натискаються при закритті кришки. Я так розумію, це як захист від вскриття. Якщо вони не натиснуті, то якраз і виникає помилка Data Temper. На кришці навпроти цих кнопок є ніжки з резиновими ковпачками. Може якийсь із ковпачків продавився і став слабкіше тиснути на кнопку, не знаю. Я їх просто поворушив, покрутив і поставив на місце. Зняв батарейку, поміряв напругу, наче все норм. Було 2,9 вольти замість 3, але я думаю це допустимо. Між конекторами основної батареї та внутрішньої є кнопка. Чесно кажучи, що це за кнопка, я не знаю. Інформації в інтернеті по цій моделі я не знайшов. Підписана вона PSAM. Я вирішив, можливо, це кнопка якогось скидання налаштувань чи щось таке. Вирішив відключити батарею та натиснути її. Потім я підключив внутрішню батарею і зібрав термінал, прикрутивши лише 3 гвинтиками, які розташовані поряд з ніжками, які тиснуть на кнопки. Закрутив їх до упору, щоб точно кнопки були натиснутими. Вставив основну батарею і запустив термінал. Після завантаження була скинута дата і час. Після підключення до інтернету час синхронізувався. Помилки не було. Так він вже декілька днів стоїть і помилки немає. Залишилось звернутися в банк і оформити договір еквайринга та поставити додаток банку. І можна працювати. Сподіваюсь, комусь ця інформація буде корисною.
Якщо серед глядачів є спеціалісти з такої техніки, напишіть мені. В мене є питання, які навіть через обслуговуючу компанію чи представників банка вирішити дуже важко. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.